Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Аналитическую программу «Бугунь» смотрите в эфире телеканала АТР. Меня зовут Гульсум Халилова. Следующие 40 минут мы обсудим основные события сегодняшнего дня, новости, которые появились накануне. Начнем со следующего информационного сообщения. Генеральная ассамблея ООН на заседании 7 декабря поддержала проект усиленной резолюции Украины по российской милитаризации Крыма. Как отметили в постоянном представительстве Украины в ООН, главная цель резолюции — обеспечение вывода российских военных из Крыма. Против украинской резолюции ООН проголосовали 17 стран, в том числе Россия. За принятие документа высказали 63 страны, еще 62 воздержались. Результаты голосования опубликовал постоянный представитель Украины при Организации Объединенных Наций Сергей Кислица. С нами сейчас на прямой связи Юлія Тищенко, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пані Юлія, вітаю вас. Да, витаю. Доброго дня. Как вам усиленная резолюция? Ну, она была как бы ожидаемая, и действительно она усиленная. Вот если, извините за такую тавтологию в данном случае. Вот, ну и вы как бы показали результаты голосования. Ну, по сути, эти результаты и вот да, те страны, которые не поддержали эту резолюцию, это не очень сильно отличается, например, прошлогодних результатов, да, там, где говорилось в резолюции также о тематике нарушения прав человека в Крыму и также об многих аспектах милитаризации. Вот. Но в данном случае эта резолюция она действительно важна по той простой причине, что это действительно политические оценки в рамках Генассамблеи тому, что происходит в Крыму, тому, что делает Российская Федерация на время оккупированной территории. И это, скажем, привлечение внимания к крымской теме и теме деоккупации в том числе. Ну и, собственно, и это и украинские усилия по продвижению этой резолюции. Давайте підключимо к нашій дискусії Ігоря Тодорова, професора кафедри міжнародних студій суспільних комунікацій Ужгородського національного університету. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вот принятая резолюция в Организации Объединенных Наций мы можем использовать в направлении деоккупации наших территорий? В какой перспективе? Спасибо за вопрос. Ну, тут изначально нужно иметь в виду что правовой статус резолюции Генеральной Ассамблеи. Они не являются обязательными, они носят рекомендательный характер. И, тем не менее, значение их велико в силу того, что мы не забываем о Крыме, мы постоянно инициируем и получаем поддержку от наших союзников в Европейском Союзе, в НАТО, направленные на непризнание оккупации 2014 года, непризнание так называемого референдума, ну и так далее. Но ожидать каких-то реальных шагов в направлении деоккупации через резолюции мы не можем. Более того, ежегодно принимается несколько подобных резолюций, и мы, к сожалению, наблюдаем общую тенденцию на уменьшение количества стран, которые голосуют «за». Ну, последовательно это наши союзники, опять же, в ЕС и НАТО, англосаксонские государства, как Австралия, Новая Зеландия и тому подобное. Но, тем не менее, мы видим по результатам голосования последней резолюции, Алло. Сорвался у нас видеозвонок с Игорем. Мы попробуем с ним еще раз связаться. Пани Юлия, а как вы считаете, насколько вообще инструментарий ООН эффективен в нашей борьбе за восстановление территориальной целостности? Ну, мы как бы говорили на эту тему, да, что дело в том, что у Украины в вопросах Крыма, и не только в вопросах Крыма, сейчас достаточно ограниченные возможности влиять на политику. Почему? Потому что, ну и особенно если говорить про Совет Безопасности ООН, да, те решения, которые принимаются, те решения, которые обязательны к выполнению, потому что право вето, да, то есть
лидирующий голос имеет Российская Федерация, да, и как бы уже достаточно много анализировалось про то, что вот эти механизмы принятия решений, их имплементация, они действительно требуют каких-то кардинальных там реформ, да, кардинальных изменений для того, чтобы вот этот кризис возможности влияния в очень сложных конфликтных ситуациях со стороны ООН не оставался только декларативным. То есть та резолюция, которая была принята, нельзя как бы преуменьшать ее значение. Если вот мы проанализируем все резолюции Генассамблеи по Крыму с 2014 года, то по большому счету так или иначе они по нарастающей в плане вот тех политических оценок, которые характеризуют вообще крымскую ситуацию. Да, это и там непризнание референдума, да, это и как бы тезисы достаточно яркие, и осуждения в нарушении прав человека, то есть вопросы милитаризации. Но реально они не изменяют ситуацию. Да, А вот что эти может реально изменить ситуацию? Вот в постоянном представительстве при ООН говорят, что резолюция ориентирована, и главная цель ее обеспечение вывода российских войск. Вот какие, давайте с вами вот представим, да, 3 практических шага, которые бы могли обеспечить вывод этих войск. Нет, от резолюции ООН российские войска не выйдут. Тем более Россия беспрерывно твердит, и она, собственно, как страна-основатель, да, ООН, по большому счету Украина, то есть она не признает те акты оккупации актом оккупации. И, в общем-то, все время эта риторика беспрерывная, что тема Крыма для нее закрыта, что не признается, в общем-то, вообще демократическими странами в самой ООН. И есть, по сути, нарушение международного порядка. То, что он не может на это повлиять, да, то есть вот нельзя принять резолюцию, и завтра российские войска выйдут. Да, то есть это действительно свидетельствует о кризисе, по сути, мирового порядка, вот этого как бы системы международных отношениях, и об этом говорилось и ранее. Но для Украины эта тема актуализировалась в 2014 году, по сути. Но здесь я могу согласиться и с представительством Украины в ООН, вот с нашим коллегой, да, связь с которым прервалась. То есть Украине важно даже вот в этом как бы сложном, ограниченном инструментарии не забывать о теме Крыма. Почему? Потому что если не Украина будет поднимать эти вопросы, то кто их будет поднимать, собственно говоря? Безусловно, информационная повестка очень важная, поднимать тему Крыма, обсуждать и так далее. Но если говорить о практических шагах, что мы должны делать? А вот на фоне того, как в ООН, что немаловажно, принимаются резолюции по милитаризации полуострова, по нарушениям прав человека. Вот на фоне этого какие-то же действия мы должны предпринимать уже сейчас, уже сегодня, уже в данную минуту. Насколько я знаю, и вы знаете, да, то есть украинская сторона декларирует политико-дипломатический путь возвращения Крыма, да, деоккупации. То есть о других путях у нас эта тема, собственно, закрыта. Да, то есть у нас война на Востоке, но тема Крыма в плане каких-то милитарных усилий, военных усилий, но она и не популярна в самом украинском обществе. И по большому счету это отдельная тема для отдельного разговора. То есть что делать в этой ситуации? Это, как вы абсолютно правы, не оставлять тему Крыма то есть оставлять тему Крыма в повестке дня, то есть не оставлять ее без внимания, один момент. Другой момент, это сегодня, собственно, и пытается сделать украинская сторона, да, это создание действительно постоянно действующего международной площадки, если мы уже говорим про политико-дипломатический путь, там, крымская платформа, да, посмотрим, как дальше это все будет консолидироваться. То есть не вестись на вот эти беспрерывные забрасывания, да, со стороны там, России тезисов про обмен мира на Донбассе в обмен на Крым, например. Да, то есть эта тема тоже присутствует у нас в таком нарративе, да, с 2014 года. Вот поэтому мне тут, я как бы не могу тут сыграть роль оракула и сказать, то есть когда что случится и когда что будет. Россия очень активно продвигает тезисы, вот если вы почитаете там новости российские для Крыма и про Крым, то такое ощущение, что прямо завтра вот все страны признают российский статус Крыма.
Да, то есть вот это постоянное продвижение темы, что вот видите, Карабах французский сенат признал, да, вот завтра будет что-то подобное с Крымом. И мне кажется, что как раз и вот эти резолюции, по большому счету, да, вот тут важна еще их вот эти политические сигналы, они показывают, что это невозможный сценарий Мгм. сейчас. Да? То есть Россия выдает здесь свое, как бы, свои там какие-то соображения, да, за должное, а на самом деле это все далеко не так. Вот вы затронули тему Крымской платформы. Сегодня такое интересное заявление было от МИД РФ, в частности от спикера Марии Захаровой, которая сказала, что российская сторона готова участвовать в инициируемой Украиной Крымской платформе, если на этой площадке будут обсуждать проблемы полуострова, начиная от водоснабжения, заканчивая транспортным сообщением. Давайте ее послушаем. Если на этой площадке планируется обсуждать восстановление водоснабжения Крыма и подачи электроэнергии, снятие Киевом торговой и транспортной блокады полуострова, то мы не против такого сотрудничества. Можно ли вот после этого заявления утверждать, что Захарова, то есть российские власти в ее лице, фактически сейчас признают свою недееспособность в разрешении проблемы с дефицитом воды, которая сложилась на территории Крыма? Ну, а тут и признавать нечего, то есть проблема по сути есть. И мне кажется, что Захарова тут непонятно или на что-то намекает, или пытается троллить украинские инициативы. Да? То есть по большому счету, если мы посмотрим там, все вот характеристики крымской платформы там, со стороны этих российских стейкхолдеров, то это постоянное как бы издевательство, да, по сути. То есть это постоянные характеристики, которые говорят, что это несостоятельная инициатива. Но вот это заявление, как бы достаточно интересное, по большому счету. Да, действительно, на крымской платформе можно про все это говорить только в плане деоккупации Крыма, да, в плане ухода Крыма из России, с территории Крымского полуострова, в том числе, в котором она есть сейчас. Вот. Но а по водной проблеме, то есть все же говорит само за себя, да, то, что происходит сегодня в Крыму и, в частности, вот в этой водном кризисе. Да, то есть осень не решила проблему. Да, графики подачи воды, которые наблюдались там, в ноябре, с одной стороны. С другой стороны, жалобы про качество водопостачания. Вот. И проблема как была не решена, там, несмотря на все вот эти многочисленные декларации, там, и про там, беспрерывно российские институты говорят, что они там ищут путь, да, программу по опреснению, это все дебатируется, есть какой-то процесс, но это не приносит, безусловно, результатов. И мне кажется, что было бы странно, если бы российская сторона действительно не признавала своей ответственности за то, что сегодня происходит на Крымском полуострове и в плане электроэнергии, и в плане водоснабжения, и вообще в плане решения гуманитарных потребностей крымчан. Почему? Потому что оккупировав Крым, да, говоря там про незаконную аннексию, которая не признана, собственно говоря, она по международному праву, которое она может не уважать, не принимать, но это не значит, что международного права не существует, она несет ответственность за, в общем, соблюдение вот этих прав наших граждан, да, за обеспечение, в том числе гуманитарных крымчан, которые находятся в Крыму. То есть перекрытие Северокрымского канала, блокада Крыма и прекращение товарооборота с оккупированным полуостровом, это прекращение поставки электричества с линиями электропередач в Крым. Это все мощный инструмент, который сегодня использует Украина в направлении деоккупации полуострова. Правильно? Вот насколько это делает Крым тяжелым для России? Это вы тут абсолютно правы, да, это все, скажем так, Украина не реку перекрыла, да, Днепр в Крым не течет. Она перекрыла свою ирригационную систему, да, искусственно созданную. То же самое относится к другим составляющим, которые вы назвали. У Украины влиять на то, что делает Россия, как и у других стран, не так много возможностей.
То есть вот это вот меню влияния, оно не такое большое, оно достаточно ограничено. Поэтому те инструменты и те решения, которые были приняты там, в 2014-2015 году, да, под давлением, в том числе тех, кто говорил о политике деоккупации, они удорожают содержание полуострова для Российской Федерации. Можно посмотреть цифры, я сейчас не готова вам как бы называть точные цифры. Вот, но смотрите, не только Крым, вообще и Ордло, и Крым, они все неприятнее и тяжелее для российского бюджета, по сути. И ну, поэтому я думаю, что еще на фоне тех сложных экономических процессов самой Российской Федерации и кризиса, связанного с коронавирусом, да, то есть и кризисов, связанных с как бы вопросами в энергетической сфере. Вот, тут легче Российской Федерации не станет. И поэтому, да, действительно, вопрос удорожания Крыма и те политические последствия, да, которые потом конвертируются в экономические последствия для России, они вызывают вопросы, ну, как у самих россиян уже, так, я думаю, они вызывают вопросы и для политиков. И Крым уже сейчас, скорее, он не играет роли, знаете, приза, да, то есть, который обеспечил там Путину очередной избирательный срок. Вот они уже начинают играть роль такого вызова, по сути. Мне кажется, это тоже как бы тоже воспринимают. Давайте подключим к нашему эфиру еще народного депутата Украины с фракции «Слуга народа» Святослава Юраша, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Святослав, вітаю вас. Алло, Алло, вітаємо. Чуєте? вітаю вас, чую Да. вас. Давайте перейдем вместе к следующей теме и обсудим к Донбассу. В 2021 году Украина предложит новые шаги по урегулированию конфликта на Донбассе. Об этом заявил глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук. Вот что он сказал. У новому році будуть більш рішучі і більш конкретні дії для досягнення головного питання – встановлення миру на Донбасі. Я думаю, якщо ми запропонуємо реальні кроки, то нас зрозуміють перш за все в Україні і за кордоном, де вірять і знають, як виконувати міжнародні норми. Пане Святославу, как вы думаете, какие такие реальные шаги может предложить Украина уже в 2021 году и урегулировать, собственно, конфликт на Донбасі, війну? Дивіться, перш за все, ця історія напряму відповідає до роботи мого комітету законних справ. В сенсі наш голова комітету пан Мережко входить в контактну групу. Він відповідно постійно нас інформує, що відбувається в цьому векторі. Те, що має на увазі пан Кравчук, звичайно, що тут не можна презентувати і можна одразу сповісти всі питання, тому що це якраз і історія в тому, що вони можуть працювати ці кроки, якщо вони з'являються як сюрприз для тої сторони, російської сторони, яка є причиною всіх цих наших проблем. Якщо ми говоримо про те, що Україна хоче мати прогрес в пошуку мирного вирішення донбаського конфлікту, то звичайно, що ми лише можемо повторити слова президента і свої слова з цих ефірів, і ефірі на вашому каналі в тому числі. Нам неприйнятно через 5 років просто руки, що називається, поставити в бок і сказати, що і у нас теж не вийшло. Ми маємо шукати тих варіантів, які спробують дійсно ситуацію на Донбасі вирішити. Це, звичайно, що питання, які стосуються пунктів Мінської домовленостей, але питання в тому, чи формат, який існує, цей ідеальний формат залишається. Так подождите, а варіанти вже какие-то есть? Звичайно. І якщо ми говоримо просто про те, що обговорювалося, обговорюється, це питання в тому, щоб реалізовувати мінські домовленості. І, скажімо, той факт, що ми зараз будемо цього тижня особливий статус продовжувати, то це один з цих кроків, безсумнівно. Да, вы говорите, то, что Верховная Рада на этой неделе проголосует все же за пролонгацию закона об особом порядке местного самоуправления на Донбассе. Правильно я вас поняла?
Так, На слідуючій дивіться, неділі. я не бачу майбутнє, звичайно, але я бачу ті факти, які зараз виглядають доволі однозначно. Якщо ми говоримо про те, що Україна далі продовжує шукати вирішення донбаського конфлікту, то звичайно, що мирним методом, то звичайно, що один з кроків в цьому шляху це є продовження особливого статусу Донбасу. Чи все ідеально в цій ситуації? Ні, чи все як би хотілося, воно ні. Але на жаль, в зовнішній політиці рідко буває все ідеально. А когда еще раз продублируйте, пожалуйста, когда планируется голосование? Это в декабре? Я скажу вам конкретно, планується це голосування в найближчому тижні сесійному, але я не скажу вам конкретно, який день сесійний, який там планується, але планується в найближчому сесійному тижні. І один з співавторів, які подавали зараз на свій статус на голосування, це і я також. Так що я сподіваюся, що буде вот объясните нам, а в чем смысл? Зачем? Щоб продовжувались переговори, і щоб продовжувались перемир'я, і щоб продовжували шукати варіанти вирішення цієї нашої трагедії, а саме війни на сході України. Ще раз, для мене достатньо вже людей померло, достатньо мільйонів переїхало в вищини України чи на інші країни взагалі. Ми не маємо давати цій гарячій війні продовжуватися, маємо шукати варіанти, які існують і породжені ТКГ. А це можливо, якщо буде існувати судовий статус. Скажите, а вот варианты, которые сейчас рассматриваются, разрабатываются, возможно, они лежат лишь только в минской плоскости, или же все-таки разрабатываются некие альтернативные какие-то площадки, варианты Минским соглашениям, работы в трехсторонней контактной группе? Чуємо багато варіантів насправді і в різних інституціях, локаціях, так далі. Але давайте такі анонси, великі анонси будуть оголошувати, коли вже всі процеси завершаться, а не сенсаціями на ефірах, тому що забагато вже міжнародних перспектив зламалося саме через таку нетерпеливість різновидних колег. Але я би дав можливість всім процесам перше завершитися, чи реалізуватися, потім вже їх анонсувати, говорити з вами в ефірі також. Ага. Давайте примем телефонный звонок с Ивано-Франковска. Позвонил нам наш зритель, который хочет вам задать вопрос. Алло. Алло, добрий вечір. Доброго вечора, ми чуємо вас, будь ласка, ваше Я хочу якраз запитання дати по Донбасу. Ви знову ми дуже щось спішимо, дуже нам треба особливо якісь переговори, без них ми ніяк не можемо. Чому такі конфлікти можуть вирішуватися деколи і десятиліттями? Ну так, Азербайджан доказав, як його можна вирішувати. І не тільки один Азербайджан, такі ще багато всіх конфліктів. Ми чомусь дуже спішимо, дуже чомусь Зеленському треба зустрітися, Зеленський, Мінський формат, Нормандський і тому подібне. Не треба нікуди спішити, шановний депутат. Не треба, такі питання можуть вирішуватися десятиліттями. На жаль, і так воно, напевно, і має бути. А розумієте, оце та спішка, до чого воно добре не приведе. І ви так теж чудово розумієте. Тому що в нас понабирають таких депутатів, вибачте, шмаркашів 20-літніх, які щось хочуть, як то кажуть, ну, нічого толком самі не вміють робити. Дякую. Ми зрозуміли вас. Дуже дякуємо, пане Святославе. Мільйони людей, переселених з Донбасу окупованого, мільйони людей, які там залишаються в заручниках і окупантів, і з них там їхніх найманців на місцях, звичайно, що заслуговують отримати мир і справедливість пошвидше. Я не хочу, щоб моя дружина, яка є переселенкою, мій син, який за законом вважається переселенцем, залишалися далі без свого рідного Донбасу. Я не хочу також бачити мільйони людей, які Івано-Франківській області, Івано-Франківську також, щоб вони залишалися далі поза межами якоїсь справедливості чи резолюції для свого дому. Я ще раз скажу, для мене 7 років це довго. Це достатньо довго, щоб ця історія, що називається, продовжувалася. Я тому хочу шукати разом з президентом і нашою командою якесь рішення і сидіти на руках далі і зневажати мільйони людей, які там залишилися і залишилися без дому, не хочу. Пани Юлия, вот завтра уже 9 декабря, это проходит год с момента встречи 4 лидеров в нормандском формате, с момента, как президент Зеленский отвел себе это время для завершения войны на востоке Украины. И очевидно, что, как заявили в СНБО, после 9 декабря будут представлять какой-то новый вариант, новый план. Вот что это будет, как думаете, с чем мы столкнемся? Ну, це якби складно сказати, да, з чим ми
будемо стикатися після цього представлення відповідних планів. Єдине, дійсно ситуація зараз і в перемовинах, і в тих ініціативах в рамках ТКГ є складною, непростою. Нічого тут оригінального я не скажу. І подекуди патовою, власне, і стосовно таймінгу виконання, і стосовно пропозиції сторін, стосовно зусиль, які є постійно російської сторони, про такий характер перемовин України з одно напряму. Нас там нет з цієї серії. Потім є дійсно виклики, пов'язані з Нормандією, тобто не вдалося російська сторона, завтра ви абсолютно праві, тому саміту, який відбувся 9 грудня, і навколо результатів цього саміту дійсно було дуже багато надій, багато сподівань про можливість пожвавлення перемовин і вирішення питань, принаймні хоча б якоїсь частини. В актив можна сьогодні, але це такий нестабільний актив, можна записати перемир'ям, власне, тобто реально все ж таки зменшилась принаймні кількість людських жертв з моменту його заключення. Які будуть там плани в подальшому? Чи йдеться про Україна може, вона власне декларує це, там розвивати вже підконтрольні території поновлення. Вона може займатися. Тут у нас є шановний депутат, питаннями перехідного правосуддя, власне, і питаннями ілюстраційним, в тому числі в плані конфлікту. Тобто є те меню, яке від України залежить, яке, звичайно, має присікатись, коригуватись перемовинами, але тим не менше тут нам потрібні ще і напрацювання, які не тільки там політико-дипломатичні в широкому сенсі цього слова, а абсолютно конкретні, в тому числі і направлені на тих людей, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Навіть питання, непопулярне питання пенсії, пенсійного забезпечення. Скільки там вже було ініціатив, які покликані в певну міру розірвати той ланцюг. Пенсіонери, ВПО і тільки тоді пенсії. Знову ж таки, різні думки є, але тим не менше. Дуже дякую вам, пані Юлія. Юлія Тищенко, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію», була з нами на прямому зв'язку. Пане Святославе, как вы думаете, почему не удалось реализовать коммюнике, принятое после встречи 4 лидеров в нормандском формате за этот год? Звичайно, що там одна причина, і ця причина не в Києві, ця причина в Кремлі, і дуже багато чого залежить від саме рішень Кремля, по тому чи рухатись вперед чи ні. А якщо ми говоримо про коментарі пані Юлії, вони абсолютно правильні, там є цілий список питань, які треба реалізувати щодо переселенців взагалі, і питання прав українських громадян на територіях. Також я голосував за зміну пенсійної процедури. Щодо них я погоджуюсь, що ці громадяни мають отримати те, що вони назбирали своїми податками в нашій державі. І якщо ми говоримо ситуацію з принципі адекватизацію ставлення до цих людей і до ставлення до них як до громадян України, то це і допоможе почати реінтегрувати людей, і що з часом дасть ці можливість інтегрувати території. Щодо ком'юніке конкретно, то дивіться, там ж є ряд кроків, ряд питань. Частина з них реалізовані насправді. Тобто перемир'я, яке відбувається зараз, не ідеальне, так, але перемир'я, порівняно з тим, що було раніше, то це якраз є реалізація цього процесу. Також продовження історії з полоненими. Звичайно, що не завершення її в абсолютному форматі всіх на всіх, як обговорювалось, але все одно продовження її це є теж крокування по цьому шляху. І звичайно, що президент Зеленський не збирається вкладати руки і веде абсолютний фокус на ці питання, і ми, як депутати, будемо підтримувати його статус цього тижня також. Пане Святославе, и последний вопрос. Когда, вероятнее всего, представят вариант следующий по урегулированию конфликта на востоке Украины? Когда мы увидим этот план? Я думаю, для цього потрібна зустріч лідерів держав, себто України, Росії. І в наших союзників в цьому процесі Франції, Німеччини, а також представника ОБСЄ. Я думаю, що всі варіації цього процесу і наступні кроки будуть там оголошені. А когда примерно? На жаль, дати я не можу назвати. Всі варіанти, які обговорюються, знову ж таки, давайте дочекаємося чіткого підтвердження, щоб офіційно вже обговорити всі перспективи цих конкретних зустрічей. Хотя бы в начале года, или это тоже продлится на год?
Ну, дивіться, в нас зараз якраз історія в тому, що навіть Україна зрозуміти до кінця, чи буде нас повний локдаун, чи ні. Тяжко через те, що цифри стрибають кожного дня. Так само в всьому світі за ситуація ковідом ускладнена з можливості міжнародних поїздок і всього іншого. Не кажучи вже про ситуацію там, на територіях навколо і епідемії, і всього іншого. Через те зараз дати конкретні дати, строки дуже тяжко. Я просто вам повторюю як мантру і на комітеті своєму, і вам, і в ефірах, що ми не можемо через завершення нашого строку Зеленського просто з руками казати, що нічого нам не вдалося. Ми маємо щось спробувати робити. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Святославе. Святослав Юраш, народний депутат України, фракція «Слуга народа», був з нами на прямому зв'язку. Ну а я хочу перейти к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Там президент США Дональд Трамп провел первый митинг после проигрыша на выборах. На митинге он должен был агитировать за республиканских кандидатов в Сенат. Однако президент решил сконцентрироваться на себе. Акция, которая прошла в Джорджии, стала частью кампании в преддверии январских виборів в Сенат. Вони обманули нас і сфальсифікували наші президентські вибори, але ми все одно їх виграємо, і вони збираються спробувати сфальсифікувати і ці вибори. Также Дональд Трамп, выступая в субботу перед сторонниками в штате Джорджия, заявил, что не хочет ждать следующих выборов, якобы чтобы вернуть себе кресло в Белом доме. Он в очередной раз не признал свое поражение. С нами сейчас на прямой связи Андрей Добрянский, директор з комунікації при Українському конгресовому комітету в Америці. Пане Андрій, вітаю вас, здравствуйте. Вітаю. Вот эти вот последние заявления Дональда Трампа, о чем это говорит? Он уже готовится к следующей предвыборной кампании в 2024 году или что? З президентом Трампом то ми вже роками не знаємо, що від одного тижня до другого буде. Дещо казали, що зараз після день вибору, що він поїде прямо до Флориди і не вернеться до Білого дому. Виглядає, що інша думка була, і що він просив ті суди, щоб його звернути до Білого дому. Всі близько 50 тепер суд звернув до нього, що так не буде. Тепер нам кажуть, що може він поїде на різдвяні свята назад до його домівки у палати у Флориді і не вернеться до Білого дому після цього. Не знаємо, важливо, що справді буде, але знаємо, що він ще обіцяв вернутися до штату Джорджії на ті два сенаторські сенатори, щоб вони отримали республіканську партію мажоритет у Сенаті. Це дуже важливо буде, щоб не перевернули всі ті закони, які він переміг під час його посади. Но скажите, а вот не раскалывают ли такие заявления американское общество Дональда Трампа? Специфично про котру справу? Ну вот эти его последние заявления о том, что он не признает выбора, что он будет продолжать бороться, вот это как вообще воспринимается в американском обществе? Такого до нинішнього дня не сталося. Декотрі дивляться на історію до 2000 року, коли було дуже близькі вибори тільки в однім штаті, але зараз тепер віце-президент і майбутній президент Америки Байден переміг понад 6 мільйонів голосів понад президента Трампа. І так само його стратегія Трампа є більше політична. Він починав його насил на локальні штатові ради, щоб вони не відзначили ті вибори при штатах, бо в американських законах це все голосуються при штатні закони. Це йому не вийшло. Тоді перейшов до Верховних суду, чи то Верховних суд окремих штатах, чи до федеральних суд. Там так само ніяк не виграв. Тепер він шукає можливість, може, у Конгресі, який має формально визначити президента спочатку січня, але це ніколи в історії би не сталося. І навіть якби більшість республіканців за це голосували, ну вони не мають мажоритет у Палаті представників, це би було демократи. То йому немає ніякої можливості, щоб перемінути так, як люди голосували, американці, у виборів на 3 листопада. Сегодня стало известно, кого Жозеф Байден планирует назначить на пост главы Пентагона. Речь идет о генерале в отставке
отставки Ллойд Остин. Вот скажите, что вы знаете об этом человеке? Вот насколько вы можете оценить его профессиональные качества? Что это означает для Америки? Что это означает для мира? Возможное его назначение? Декотрі певні пункти про його історію знаємо. Знаємо, що це би було, як він би був визначений, це би було перший темношкірний голова Пентагон. Він є дуже нагороджений бувший генерал. Він останній раз став в уніформі у 2016 році, тобто вже 4 роки від його посади як генералом. Але при законі в Америці голова департаменту оборони, це мусить бути не військовий. І як мав історію у війська, то мінімально треба 7 літ. Останній раз це було генерал Матис, що став і дуже близький друг України. Як люди пам'ятають, він привітав весь команду українських збройних сил до Пентагону, і йому дали спеціальний дозвіл. Але це мусить бути більшість сенаторів, що дають цей дозвіл. І ми ще не знаємо до нинішнього дня, чи це станеться, бо тільки 3 рази в цілої історії нашої Міністерства оборони ми мали такий дозвіл. То не знаємо, чи це стане. Поза тим, є досить багато помічників, що довголітно співпрацювали з віце-президентом Байденом, коли він і був в Сенаті, і далі як віце-президент. Сам цей генерал Остин, то він співпрацював з Байденом, коли Байден відвідував і Ірак, і Афганістан, бо він зараз командував американських збройних сил у тих країн. Скажите, что означает для Украины сегодня приход Джозефа Байдена в администрацию президента США и вот его команда, которую он собирает вокруг себя? Вот чего нам ждать? Вот капитализация наших чаяний и надежд, она будет реализована, как думаете? Я думаю, що ми можемо дивитися про точні, конкретні слова, які сам Байден говорив, коли він був віце-президентом, чи то у Верховній Раді в Україні, коли він говорив дуже остро проти корупції, що він би хотів відвідати країн більше, ніж сам президент Трамп. Ми, як американська діаспора, дуже зорганізувалися, щоб вернувся американський президент до теренів України, який перш в історії це був Обама, що не переїхав, почалися після Байдена. Мабуть, Байден тепер вернеться, щоб теперішній президент вернеться в Україну і можемо мати такі розмови в Україні на рівні з президент до президента. І так само це би було добре, щоб привітати президента України і тепер, і на майбутнє в Білого дому, на якому рівні ми не мали такі штатові державні зустрічі, як інші країни мали. Ми би хотіли мати такі, особливо мати ті серйозні дискусії, але так само треба мати ті формальні привітання, що Америка відзначить Україну як поважною країною, і що сам президент повинен бути в Білому домі, тім круглій канцелярії, і говорить президенту президента. Так би було добре побачити, і я би радо побачив, щоб Байден сам поїхав в Україну, як більшість він і більшість його команди, які він призначив, вже відвідали Україну. Ми знаємо, що його перша заступника, вибачайте, не заступника, але прес-секретаря, вона дуже підтримала Україну. Москва її ненавидить. І вона сам виступила з літучками, щоб підтримувати Україну з її особистої конті. Ми знаємо, що Антоні Блінкен, що має коріння в Україні, він, як стане секретар Держдепартаменту, то він сам хоче відвідати Україну так само. Це є дуже важливі монументальні події для України, як це би сталося, и приближення Украину и Америку ще ближче и ближче. И, пан Андрей, у меня последний к вам вопрос. Я вот заметила позади вас украинский и крымско-татарский флаг. Я вот хотела вас спросить, что для вас символизирует крымско-татарский флаг?
Кримсько-татарський флаг це прапор народний Кримських півостровів. Я ще і маю кримсько-татарську шапку, що передав мені Мустафа Ага під час одну подію в ООН. Ми чекаємо, щоб ООН більше відкрився. Ви знаєте, як під час пандемії ми не маємо нагоди збиратися на офіційних засіданнях. І втім, ми включаємо щороку, коли українська громада, як НГО при ООНі, ми так само включаємо міжнародні спілки кримсько-татари, щоб ми включили і кримсько-татарську історію разом з українською історією, або жінки, історії жінки під час конференції жінок, під час конференції корінних осіб по цілому світі. Я беру участь присутній і тільки щоб бути присутній при заяві кримсько-татарів. Кримсько-татарський народ – це є співукраїнський народ, і ми раді співпрацювати. Я радий вернутися в Україну і співпрацювати з кримсько-татарами там, як і тут. Дякую дуже. Чохсагол у нас Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку. Директор з комунікації при Українському конгресовому комитете в Америке. Корушкенджи, эфир телеканала АТР, продолжает программа «Прайм Муждабаев».